А тим часом у Росії розпочався другий день заходу, який в самій Росії називають президентські вибори. Речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер заявив, що Вашингтон не визнає результати голосування на тимчасово окупованих територіях України, а причетні до нього понесуть відповідальність. Незаконним і нікчемним. Так назвали голосування на тимчасово окупованих територіях у Міністерстві закордонних справ України. А у Європарламенті заявили, що не спостерігатимуть за виборчим процесом, тож і не будуть коментувати ані саме голосування, ані його результати. Ну а на тимчасово окупованих територіях України росіяни проводять перевірку військового обліку чоловіків під час так званого голосування. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Долучаємо Романа Власенка, це голова Северодонецької районної військової адміністрації, містечко тимчасово окуповане на Луганщині. Пане Романе, слава Україні! Вітаємо вас! Герої слава, доброго дня. А пане Романе, що ви можете сказати про проведення ось цих так званих виборів в місті? Як воно зараз виглядає? Як окупанти, от, знаєте, проводять ось цей так званий захід? Ну, почнемо з того, що вони дуже серйозно готувалися до цих заходів, проводили навчання, залучали працівників з Російської Федерації, до останнього ходили по вулицях та агітували місцевих, щоб вони приходили на вибори. Щодо, ну так, зловживань, скажімо, перше, це те, що на території саме Сєвєродонецького району проживає дуже багато безпосередньо представників Російської Федерації, які сюди понаїхали працювати там в соціальній інфраструктурі на відновленні. І я думаю, що значна частина людей, які умовно голосували на виборах Путіна, це саме представники Російської Федерації, це представники Збройних сил Російської Федерації, окупаційна армія. Ну і слід визначити, що якраз дуже багато так званого голосування відбувалось достроково. За даними їхніх джерел, це там більше 18% місцевих мешканців по так званій ЛНР проголосували достроково. Це той тиждень, який був до голосування. За даними на сьогодні, на ранок, вони звітують про 36% явки. Але слід відзначити, що зловживання на тому не закінчується. Вони використовують адмінресурс, вони використовують тиск, вони використовують там автомобілі, автобуси як виборчі дільниці. Все це не сприяє визнанню, в принципі. Пане Романе, хто ті особи, які працюють на так званих виборах? Ну от окрім тих росіян, про яких ви згадали вже. Ну тут теж різна ситуація. Є і місцеві, ті, які є там активістами, партійними діячами уже російських партій, скажімо так, але загальне керівництво все ж таки від там умовно політтехнологів, це росіяни 100%. Ви б могли дати якусь пораду для тих, хто кого ще не змушували голосувати в Северодонецьку? Що робити, якщо все ж таки або змусили проголосувати, або вже прийшов на вибори? Що робити з бюлетнем? Псувати це саме просто, що може бути. Якщо це ну умовно не понесе якихось фізичних дії з боку наглядачів, так званих, якщо це дійсно там більш-менш адекватна виборча дільниця, то я думаю, що треба псувати. А взагалі необхідно ігнорувати всі ці заходи. Вони не чого спільного не мають з виборами, з демократичними процедурами. І ми дуже сподіваємось, що всі ці організатори цих виборів понесуть покарання. Пане Романе, дякуємо вам, що долучилися. Роман Власенко, голова Северодонецької районної військової адміністрації. Це містечко на Луганщині, тимчасово окуповане. Говорили про ситуацію з так званими виборами Путіна.